Це працівники ринків та магазинів, власники малого чи середнього бізнесу. В руках тримають плакати з гаслами проти локдауну. Учасники акції чекають на представників обласної адміністрації та обласної ради, щоб передати їм свої вимоги. У нас люди заробляють на ринках, в кафе, ресторанах. Це обслуговування, перукарні, будь-які магазини. Якщо їх обмежувати постійно, то взагалі потім не буде кому покупати ці продукти. І ми розуміємо, що якщо будуть закриватися бізнеси і буде крах мікробізнесу в тому регіоні, де немає виробництва взагалі, то людям вони будуть просто знаходитися в зубожінні і протестний настрій буде тільки буде іменно збільшуватись. Серед натовпу підприємиця Валентина Співатова. Жінка займається роздрібною торгівлею 20 років, продає одяг. Каже, попередні карантинні обмеження нанесли збитки бізнесу. Цього локдауну також матиме нерозпроданий товар. Нас закрили, наприклад, десь 17 березня, якщо не плутаю. Да. От, що, ми закупили товар, у нас товар сезонний, ми закупили і цей товар залишився. Відкрилися ми вже в травні. В травні вже була зміна сезону, тобто вже було літо, то що ми закупили, все залишилось. Ми залишились без грошей, бо всі гроші були заложені в товар. Ну, а ви розумієте, що якщо нема движення товару, то нема у нас грошей, дуже важко платити налоги. Підтримати чоловіка підприємця прийшла Світлана Вайнер. Чоловік – єдиний годівник у родині, де виховується 5 дітей. Бізнес відкрили 2 місяці тому. Продають дитячий одяг на центральному ринку. Ми хочемо роботу. Ми не просимо. Ми хочемо працювати. Ми не просимо ні допомоги у 8 тисяч гривень, ні будь-якої іншої допомоги. Ми хочемо просто працювати. Ми хочемо заробляти гроші самостійно. Скільки заробили, стільки й заробили. Ми звикли розраховувати на себе, а не на когось. До учасників акції вийшли голова обласної державної адміністрації Віталій Кім та голова облради Ганна Замазієва. Віталію Кіму передали звернення щодо скасування локдауну, яке підприємці просять передати до Офісу президента. Я зараз його почитаю, ізучу і буду дивитися, яка у нього правова форма, тобто і що робити. То, що я це донесу конкретно тому, що по промтоварам треба робити в усному порядку або в нашому внутрішньому документообороті, це факт. Але офіційне обращення я буду думати, як це буде з юридичної точки зрення. Передали письмове звернення і Ганні Замазієвій. ФОПи просять голову зібрати до початку локдауну позачергову сесію і разом з депутатами розглянути нагальні проблеми миколаївських підприємців. Щодо звернення і проведення позачергової сесії. Згідно нашого регламенту, ми просто не можемо провести її, оскільки ми повинні за 3 робочі дні попередити, за 3 календарні дні попередити весь депутатський корпус, отримати погодження профільної комісії скликати. Тому ми офіційно просто не зможемо її винести завтра і провести завтра в позачергову сесію. Ганна Замазієва пообіцяла все-таки зібрати позачергову сесію, але відповідно до регламенту обласної ради. Про свої рішення повідомить пізніше. Акція тривала 1,5 години. За правопорядком слідкували 10 поліцейських. Під час масового заходу правопорушень зафіксовано не було. Все пройшло в мирному контексті. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.